На Закарпатті збереглась велика кількість унікальних об'єктів культової спадщини. І особливе місце у цьому списку посідають дерев'яні церкви. У селі Стеблівка знаходиться пам'ятка архітектурного значення – церква Різдва Пресвятої Богородиці, яка у 1994 році майже згоріла, але не дивлячись на свою трагічну долю, вона й надалі функціонує. Даний архітектурний об'єкт побудовано в 1643 році і в 1797 році його було перебудовано. Належить до стилю мармароської готики. Доречно відмітити, що даний архітектурний об'єкт було зруйновано в 1994 році у зв'язку з тим, що в нього була влучила блискавка, і до 2009 року він руйнувався, але за сприяння ініціативної групи греко-католицької громади було прийнято рішення реінкарнувати даний об'єкт. Раніше у церкві знаходилась дзвіниця, дзвони якої називалися Андрей, Георгій і Михаїл. Пізніше вони були перенесені у нову дзвіницю. Розписи у даній церкві до руйнування в 19 столітті робив Петро Токар, місцевий митець. І саме біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці є могила Августина Янковського, винахідника, який відомий не тільки на Закарпатті, не тільки отут на Хущині, а також відомий за її межами. Він був не тільки священнослужителем, а також, доречно відмітити, що започаткував жаткосну пов'язку і багато інших проєктів. Прихожани на спеціальних стендах можуть прочитати історію та подивитися, як храм виглядав за різних періодів. Незважаючи на те, що церква частково зруйнована, богослужіння тут проводять, щоправда, тільки у літній період. Дуже хороша ідея була зробити консервацію даного об'єкту для того, щоб передати наступним поколінням про те, що в нас є своя спадщина, в нас є своя історія, в нас є свої хороші архітектурні об'єкти, які близькі нам і популяризують наш народ. Церква Святого Миколая Чудотворця – дерев'яна церква, яка знаходиться у селі Сокирниця. Це справжній шедевр дерев'яної сакральної архітектури, яку називають мармароською готикою або дерев'яною готикою Потисся. Церква – це є наш мовчазний свідок, який говорить нам постійно, кожному, хто проходить вулицями цього села, про зародження духовності у цьому селі. Церква є побудована у 1704 році, але побудована не у цьому селі. Ця церква була побудована у Виноградівському районі, село Шашварь, сучасна назва Тросник. І вона служила для тої громади. У 1740 році ця церква була перевезена до цього села, до Сокирниці, в розібраному виді. Тоді дерев'яна церква мала не такий вигляд, як зараз. Вона була як невеличкий будиночок. І вже з часом добудувалися вівтарна частина і ганок. Хрести на зовнішніх стінах навколо церкви свідчать про захоронення, які здійснювали тут до 1953 року. Опісля храм перестав діяти і його закрили до 1990 року. У 1748 році був побудований іконостас, але не в такому вигляді, як є зараз. Тому що коли церква була закрита від 1945 року, на превеликий жаль, усі ікони цінні, вони були розкрадені. На превеликий жаль, не маємо такої змоги частіше молитися в цьому храмі, бо не маємо того забезпечення, на превеликий жаль, немає електроенергії, десь боїмося різних злодіїв. Досі діюча церква і водночас пам'ятка архітектури продовжує виконувати свою основну роль. У День Святого Миколая Чудотворця у храмі кожного року проводять богослужіння. Кожного року 19 грудня на Свято Миколая ми тут маємо храмовий праздник. Збирається вся парафія, різні наші сусіди, які є навколо. І завжди всі знають, що 19 грудня в Сокирниці є храмовий праздник у храмі Святого Миколая. Крім того, стараємося, щоб це не було лише як музей, але як діюча церква, яка могла би жити. Тому стараємося, бодай, іще два рази в році, у літній час, коли є довший день, коли є тепліше, проводити тут богослуження, які пов'язані із фатимськими молитовними чуваннями. У нашій єпархії є фатимські молитовні чування кожного 13-го числа місяця.
проводимо такі молитви. Церква святого архистратига Михаїла, дерев'яна церква, зразок мармароської готики, знаходиться у селі Крайниково. Вона є пам'яткою архітектури національного значення. Вона одна із самих старих церков, які є, знаходяться в золотому церковному чотирикутнику. Вона побудована в 1666-1668 роках. Цікава її споруда то, що вона збудована в такому мармароському стилі або закарпатському стилі, який відрізняється чим? Який відрізняється, будівлі цього стилю відрізняється гостротою своїх шпилів. Цікавим також є те, що ця церква побудована на поляні дубів, які є її ровесниками, і зроблений храм без жодного цвяха. Вона цікава тим, що розписи намальовані на полотні, яке наклеєно на зрубі, на внутрішньому зрубі цієї церкви. Це такий випадок, який мало використовувався в церквах України. Також цікаво те, що церква після перебудови, перебудови склепіння, також був перебудований і іконостас. Іконостас, який виконував майстер із вілок. Про що свідчить напис, цього майстра, і цей ремонт виконувався в 1763-1768 році. Церква святого архістратига Михаїла діюча, але служби проводять тільки на великі релігійні свята. Храм представлений також як туристичний об'єкт. Його відвідують чимало туристів, які цікавляться культурною спадщиною нашого краю. У 1971 році була зроблена реконструкція, невеличкий ремонт цієї церкви. Біля церкви також була і дзвінниця, яка була забрана із дзвоном, яка була забрана і віддана в православній церкві. Хочу ще сказати, що ця церква досить унікальна споруда. Говорить про те, що вона зроблена майстрами високої кваліфікації, її структура, її будівництво і її вигляд. Церква Святого Миколая і дзвіниця 17 століття у Данилові видніється здалеку, бо знаходиться на чималому узвищі. Цей дерев'яний храм є наймолодшим на Хущині. Це збудовано в 1779 році. З дубового брусу в 1828 році ці ікони, які ви бачите, намалював художник Конмайер. На даний момент збереглося лише 9, так як від дощових вод більшість було зруйновані, і ще деякі зазнали пожара. Двері з стилю бароко збереглися від початку церкви. Церква наша є сама молодша і сама струнка серед всіх своїх церков. Вона має 35 метрів, плюс до всього має високий пагорб, що її удосконалює і величує. Орієнтовно раз на місяць у храмі проводять богослужіння. Для цього приїздять священнослужителі з різних населених пунктів. Також церква користується неабиякою популярністю серед туристів. Наприклад, сьогодні було 3 екскурсії проведені. Причому приїжджають як наші українці, так і приємно, що, наприклад, сьогодні нас приїжджали з Канади. Уродженці України, але вже певний час, як іммігрували в Канаду, в них було бажання відвідати свою історичну спадщину. Туристи мають попит дуже великий, церква має дуже великий попит серед туристів, але більше туристів старшого віку. З 2010 по 2012 роки проводилась реконструкція церкви через її аварійний стан. У 2010-му ми збирали документи, а офіційно вже в 2011 році провели заміну криші будівлі. Дерев'яна церква Святої Параскеви П'ятниці – справжня окраса села Олександрівка. Храм схожий на храми мармароської готики з Сокирниці, Крайниково та Данилово. Проте має деякі свої характерні особливості. Був побудований, як спочатку вважалося, в 17 столітті. Церква 17, дерев'яна церква 17 століття. Але у 2003, 2004 і 2005 роки у нас працював влітку Андрій Кутний, професор Львівського інституту архітектури. Науковці проводили дослідження, які показали, що церква побудована у 1494 році. В Олександрівському храмі можна побачити багаті, найповніші і найкраще збережені настінні розписи, виконані у 1779 році майстром Стефаном Требельським, і малювання народних майстрів.
Це один із найстаріших храмів. Є ще старіший, а то тільки в Колодно. 1450 рік. Тоді Німеччина обіцяла нам виділити 175 тисяч євро. Це великі на той час гроші були на покрівлю. Потім помаранчева революція, влада помінялася, вони призупинили проєкт. На превеликий жаль, покрівля промикає і чим далі, тим більше руйнується. Храм планують законсервувати, аби оберігати культурну спадщину, адже через відчутні втрати в сфері дерев'яної архітектури значно зросла культурна цінність кожної збереженої церкви. Буквально дві неділі назад приїжджали професора із Львівського університету і з обласної державної адміністрації. Робимо як старостинський округ підготовку, чистоту, покоси до консервації. Виділено 175 тисяч, щоб прикрити будівлю. І паралельно робиться кошторис, грантовий кошторис. Скоріше за все, це буде Румунія. І будемо відновлювати церкву. І понині викликає щире захоплення той факт, що дерев'яні церкви, про які нам розповіли, були побудовані без єдиного цвяха. Унікальні дерев'яні храми Хущини – це найбільш характерний прояв культурної спадщини Закарпаття і найцінніший внесок нашого краю в світову художню скарбницю.